Забави для малечі від зеленої бабусі. Івано-Франківська міська організація Українського об'єднання патріотів продовжує цикл розважальних заходів у місцевих дворах. Цього разу свято родини дісталося вулиці Довженка. Політичний КВН, забави з дітлахами і солодка вата зібрали десятки мешканців одразу кількох багатоповерхівок. Люди кажуть, такого задоволення давно вже не отримували. Дуже гарно, дітям дуже весело, мені подобається. Можна зібрати всіх, навіть з різних дворів, можна зібрати всю родину, всіх друзів. Можна зібрати. Дуже цікаво, дітям подобається, просто встидаються. Діти хочуть таких свят. Я думаю, що в хаті не хочуть сидіти, а я думаю, що дуже потрібно проводити такі свята. Ці кілька годин позитиву, пояснює депутат міської ради Світлана Оришко, чудова нагода для батьків забути про побут і знайти час на розваги з дітьми. А ще дозволяє об'єднати мешканців мікрорайону. Дуже багато, знаєте, проблем є на кожному окрузі, але не завжди ці проблеми, їх можна вирішити вже і негайно. А родинне свято дає можливість десь не тільки думати про побут, про господарські питання, які є наболілі проблеми, але відповідно розважитися і десь зробити у вигляді такого знайомства з сусідами, знайомства з мешканцями інших дворів. І відповідно родинне свято нам дає можливість показати, що в цьому житті ще є позитив. Перше родинне свято у цьому мікрорайоні аж ніяк не стане останнім. Подібні заходи обіцяють організатори проводитимуть і надалі.